Почему? Здесь я говорю. Я дійшов до кінця саду, о, дивлюся, лежить. Застрелений же ж. Знаєш, він на це внимання не обратив. Раз за три вам. Или хорах, чи то у того фотографії колони, які йшли, фотоапараті було, чи то колони? А, да. Військові колони російські. Його забрали, його розстріляли. Спитала хлопців, ви хоч не підпалюєте. Вони кажуть, командир сказав. Бандеровці є, говорю, які бандеровці? Говори правду, бо зараз коленки прострели. Якщо буде все тихо, ми випустимо, все буде добре. Та я кажу, так що ви хочете сказати, що ви мене розстріляєте? Що... Ну, не то, що розстріляємо, а село все буде уничтожено. Хто у вас красивий дом? А здесь, говорить, жили багато. Я говорю, чому багато? Здесь, говорю, даже если будет этажный дом, это не означает, что он богатый. Вот. Это люди, и мало того, что в этом доме жило три семьи. О, ПДМШ. Кто нам брат? Бум-бум-бум. И ты, вы тут сюда топчуть. Дима, ти русський, я українець. Чи ми відрізняємося один одного? Давай глянемо в дзеркало на морду. Однаково, однаково. Кажу, яко ти чорта сюди приперся? Послали, каже. Ой, інтересний той був замполіт. Каже, от смотрите, натовців ми вже вибили. Думаю, де ти бачив тих натовців, придурок? А тоді каже, осталося що, бендєру виб'ємо? Делаем здесь референдум, це ж так рукою мені пока, референдум із там свого начальника. А я думаю, скажеш, оп, як перескочиш. Росіяни відходили, то сюди склали боєприпаси. Сюди? Да, в цю хату, ага. І в другу хату. Ну, жінка спитала, хлопці, ви хоч не підпалюєте? Вони кажуть... Командир сказав поджечь. Що серйозно? Тобто що, навмисно? Навмисно. Що нам робити? Тьотя, бігіть. Я виглядаю за забор, я наблюдаю, що стоїть пару воєнних. Підхожу к ребятам, ребята, слава Україні. То теж момент, я вже навіть не знав, що мені відповідати. Ну, все равно, да, вдруг провокація. Ну, на чисто український, і я кажу, героям слава. І він каже, да не бойся, говорить, підходи свої. Вже, ну, підійшов, обнялися.